На честь учасника АТО Миколи Гуцаленка відкрили меморіальну дошку. В обласній державній фіскальній службі відбулись обшуки. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. У Миколаївському вищому училищі фізичної культури відкрили меморіальну дошку на честь Миколи Гуцаленка. Вихованець закладу загинув під час бойових дій на сході України. На урочисту лінійку до училища приїхали рідні Миколи Гуцаленка та його побратими. Серед них – Анатолій Бабенко. Чоловік служив у 79-й бригаді разом з Миколою Гуцаленком з кінця 2016 року. Разом захищали деякі позиції. До того його знав теж. Завозив в Донецький аеропорт, забирав звідти, коли ще був водієм. Запам'ятався мені другом. Це така людина, яка, якщо дружила, то дружила по-справжньому, до якого можна було звернутися і знати, що допомога буде в будь-якому разі. 21 лютого 2017 року у районі Авдіївки Микола Гуцаленко отримав кілька поранень, від яких впав у кому. 23 лютого десантник помер у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні. Своїми спогадами про це ділиться побратим Миколи Гуцаленка Віталій Шарата. Коли він загинув, теж знаходився в районі, на жаль, звичайно, на іншій позиції, але там неподалік. Звістка про його загибель стала тяжким моральним ударом. А на війну ми потрапили всі однаково, ми проходили службу за контрактом. І коли прийшла в державу біда, там питання не стояло, йти на війну чи не йти. Нам поставили завдання, і ми сказали слухай, взяли зброю і пішли виконувати завдання. Микола Гуцаленко – уродженець Первомайська. З 2004 року навчався у Миколаївському вищому училищі фізкультури у відділенні веслування на байдарках та каное. Його виразня при тренуваннях, при навчанні одержимість величезна, вміння викластись. Він якось зізнався, що люблю на тренуваннях втомлюватися. І це був його якби сен життя. І він самовіддано тренувався, накопичував силу, витривалість, не жалів себе. На церемонію приїхала Неля Гуцаленко, мати Миколи. Знімає з меморіальної дошки полотно. Прилетів в Україну квіточ, найрідніше на полі мене. І скоро ворог прийшов, як цей, щоб зламати мирне життя. Жінка згадує, син не мав намірів стати військовим, а намагався зробити спортивну кар'єру. Взагалі, коли він був маленький, він ніколи не говорив про те, що він буде військовим. Він бачив себе у спорті, він готував себе до Олімпійських ігор. І про те, що він сказав, що він колись може бути учасником Олімпійських ігор, я, звісно, розуміла, що, можливо, що й не хватить йому, не вистачить йому сил. Але ні, він готувався. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Обшуки в обласній державній фіскальній службі. Слідчі бюро розслідувань підозрює співробітників податкової міліції у складанні підроблених документів. В рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 306 Кримінального кодексу, відповідно, обшуки проводились за ухвалою слідчого судді. Мета обшуку – відшукання матеріалів кримінального провадження, які були розпочаті за заяву громадської організації. Наразі тривають інші слідчі розшукові дії у цьому кримінальному провадженні. Мета обшуку частково була досягнута. Зараз передаю слово до студії «Нового дня». Мої колеги продовжать. Ми з вами зустрінемось у цій студії о 8:30.